В міському управлінні житлово-комунального господарства скаржаться на крадіїв. Розповідають, прикрий випадок трапився нещодавно у парку Загребелля, де починають облаштовувати парк здоров'я. Завезли будівельні матеріали і практично вже дали повний старт. Прийшли на другий ранок, дві машини щебеню і машина піску зникли. Їх просто вкрали. Зрозуміло, що якщо почнуться постійні крадіжки, пара здоров'я просто зупиниться, тому що ми не зможемо фінансувати. За словами Олега Соколовського, такий випадок, на жаль, не поодинокий у нашому місті. Зараз от зупинку закінчується на вулиці Мира. Тільки буквально закінчили, приїхали на другий день, вже половини елементів немає. Теж покрали. Ну, крадемо самі в себе. Аби розшукати винних, чиновники за допомогою звернулися до правоохоронців. Разом з тим розраховують і на небайдужість тернополян. Якщо ви бачите, що у вас сусід поїхав на об'єкт і починає красти, позвоніть на 1580, позвоніть в міліцію, допоможіть нам зробити з Тернополя європейське місто, а не місто злодіїв. Нагадаємо, крім будматеріалів, у Тернополі крадії полюбляють привласнювати й елементи озеленення.